Триває 45-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російська Федерація продовжує повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Ворог і надалі проводить підготовчі заходи з метою активізації наступальних дій на сході України для встановлення повного контролю над територіями Донецької та Луганської областей. Основні зусилля окупантів зосереджуються на захопленні Маріуполя. Та наступів в районі міста Ізюм залишається високою ймовірність залучення противником диверсійно-розвідувальних груп для здійснення диверсій на об'єктах транспортної інфраструктури. Ворог продовжує завдавати ракетних ударів по цивільних об'єктах на всій території України. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках суттєвих змін у складі та положенні військ противника не зафіксовано. На Слобожанщині. Противник продовжує здійснювати часткове блокування міста Харкова. З метою прихованого пересування окупаційних підрозділів по території Харківської області ворог здійснює радіоелектронне придушення мереж стільникового зв'язку. З метою нарощування угруповання військ з Білгородської області у район Шевченкового Харківської області переміщено до двох батальйонних тактичних груп противника. На Донецькому напрямку ворог продовжує штурмові дії. Основні зусилля окупантів зосереджені на взятті під контроль населених пунктів Рубіжне, Попасна та Новобахмутівка. Разом з тим, загарбники продовжують завдавати авіаційних ударів по населених пунктах Вугледар і Новоселівка. 2 намагаються відновити наступ в районах Новотошківського, Степного і Мар'їнки. На південно-Бузькому напрямку. Окупанти не полишають спроб утримати позиції та рубежі на адміністративному кордоні Херсонської області. Українські захисники та захисниці тримають оборону і поступово відтісняють ворожі війська на окремих напрямках. Разом переможемо! Слава Україні!